Розв'яжемо задачу. Купили 0,8 кг цукерок і 1,6 кг печива і торт. За всю покупку заплатили 178,72 гривні. Скільки коштує 1 кг печива, якщо 1 кг цукерок коштує 52,5 гривні і торт коштує 75,6 гривні? Першою дією ми знайдемо, скільки заплатили за цукерки. Для цього треба 0,8 помножити на 52,5. Кількість помножити на ціну. 52,5 помножити на 0,8. 5 помножити на 8 буде 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16, де 4 – 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 8 – 40, де 2 – 42. Комою відокремлюємо два знаки. Отже, за цукерки заплатили 42 гривні. Тепер знайдемо, скільки заплатили за цукерки і за торт. 42 додати 75,6 дорівнює. 42 додати 75,6. 0 додати 6 буде 0, 5 додати 2 буде 7, 4 додати 7 буде 11. За торт і цукерки заплатили 117,6 гривні. Тепер ми можемо знайти, скільки всього заплатили за печиво. За всю покупку заплатили 178,72. 178,72 віднімемо суму, яку заплатили за цукерки і торт – 117,6. Дорівнює 178,72 відняти 117,6. 2 відняти 0 буде 2, 7 відняти 6 буде 1, 8 відняти 7 буде 1, 7 відняти 1 буде 6, 1 відняти 1 буде 0. Кома під комою ставимо. Отже, за печиво заплатили 61,12 гривні. За печиво. За умовою задачі відомо, що печива купили 1,6 кг. Щоб знайти ціну печива, треба 61,12 поділити на 1,6. Дорівнює. Щоб виконати ділення, кому треба перенести вправо на один знак. І виконаємо ділення. 611,2 поділити на 16. Спочатку беремо по 4. По 4 буде багато, по 3 беремо. 3 на 6 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 1 – 3. Та 1 – 4. Знаходимо залишок. 11 відняти 8 буде 3. 5 відняти 4 буде 1. Залишок 13. Зносимо 1. 131 поділити на 16 беремо по 8. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 1 – 8, та 4 – 12. Залишок буде 11 відняти 8 буде 3, 2 відняти 2 буде 0. Закінчили ділити цілу частину. Частку ставимо кому. Зносимо 2. 32 поділити на 16, беремо по 2. 2 помножити на 16 буде 32. Залишок 0. Отже, відповідь четвертої дії буде 38,2. Це гривень у нас. Ціна печива. Запишемо відповідь.
38,2 гривні. Коштує 1 кілограм печива. Задача розв'язана.